Друзі, вас вітає компанія Автопарк. Цей автомобіль та багато інших ви можете придбати на нашому сайті Автопарк.ua в розділі аукціон за вигідною ціною. А зараз у нас для вас на продажі Hyundai Tucson 2007 року випуску з бензиновим 2-літровим двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль офіційний від другого власника в Україні. Автомобіль технічно та візуально в дуже гарному стані. Всього 2 підфарбування по кузову, 212 тисяч кілометрів пробігу, є незначні нюанси по дверним картам, але нічого критичного, наїзду це ніяк не впливає. Автомобіль під чохлами, все з автомобілем доглядали, повний електропакет, шкіряне кермо, датчик світла присутній, кондиціонер, все працює, рычаг перемикання передач не затертий. Все в гарному стані, дуже гарний автомобіль, тому приїжджайте за адресою Грушевського 2А, авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є трейд-ін.